Вибоїни та глибокі ями у суху погоду і безконечні калюжі у дощ – так зараз виглядає вулиця Спортивна. І хоч цією дорогою не рухається громадський транспорт, із ремонтом вирішили не зволікати. Мешканці прилеглих будинків неодноразово скаржилися у міську раду та пресі. Тут ні пройти, ні проїхати. Вулиця Спортивна невелика, тут поряд лише кілька будинків і дитсадок. Але саме цією дорогою щодня їздять власники близько тисячі гаражів. Востаннє ремонтували цю вулицю майже 20 років тому, а щороку глибокі ями підсипали щебенем. Дуже багато надходило скарг від мешканців, які тут живуть, від людей, які тримають тут гаражі, тому що тут тисячі гаражів є. Та зрештою, самі бачите, яка тут дорога, тут можна швидше плавати, ніж ходити. Все ж таки цього року ми знайшли ресурс, щоб цю дорогу відремонтувати і зробити повністю капітальним ремонтом. На вулиці Спортивній, окрім повної заміни дорожнього покриття, оновлять систему водовідведення, облаштують бордюри і пішохідні доріжки. Тут під низом є частина асфальту, тобто це тут дорога раніше була, просто ніхто ніколи не ремонтували, а досипала постійно щебнем, і вона дійшла до такого стану, який є сьогоднішній день. Тому зараз треба знімати повністю, робити нове водовідведення, робити повністю асфальтування, робити нові пішохідні зони. Оскільки тут люди ходять сюди до дитячого садочку, тому є необхідність обов'язково зробити нову пішохідну зону, нові тротуари, нові бордюри. Завершити капітальний ремонт вулиці Спортивної комунальники планують через місяць. Обійдеться реконструкція міському бюджету у 996 тисяч гривень.